Ставлення священнослужителів до карантинних обмежень та конфліктні ситуації між громадами щодо переходу до Православної церкви України. Ці питання під час прес-конференції порушив митрополит Епіфаній. Детальніше – далі. Підбадьорювати та надихати. У час воєнних дій на сході країни та боротьби з невидимим ворогом пандемією коронавірусу, блаженніший митрополит Епіфаній закликає триматися разом. Тільки так ми зможемо досягти миру та спокою в країні. Ми прагнемо жити і бути господарями в своїй домівці. Ми не хочемо чужого, але ми до кінця будемо захищати те, що належить нам, Богом дану українську землю. Тому ми молимося, пам'ятаємо, ми повинні звикнути жити з цією хворобою, бо неможливо бути на карантині роками. В свою чергу голова Івано-Франківської облдержадміністрації Віталій Федорів заявив, у Шешерах, де нещодавно митрополит Епіфаній провів святу літургію, жодного випадку захворювання на COVID-19 ще не було. Жодного випадку коронавірусної інфекції не було і немає на даний час. І ми щиро віримо, що після такої молитви, після такого цього наша область в цілому піде на оздоровлення. Пам'ятати про своїх героїв потрібно завжди, наголосив міський голова Івано-Франківська Руслан Марцинків. Додає, допоки всіх невинно загиблих братів-українців не знайдемо, до тих пір страждатиме весь народ. Жаль, могили зростають. Буквально декілька років тому ми знайшли ще додаткові наші жертви комуністичних репресій. Це 120 чоловік на вулиці Ленкавського по місті Івано-Франківську. Ми по християнському звичаю перезахоронили, були єпископи, ми тоді відслужили панахіду. Для нас це велика честь, що ви сьогодні відслужите цю панахіду за невинно вб'єднами. Цими днями блаженніший митрополит Епіфаній очолив святу літургію в Шешерах, а також провів панахиду біля пам'ятника Героям Небесної Сотні і полеглим захисникам України в селі Угорники, що на Коломийщині.